На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. Дивіться про таке. На Івано-Франківщині буде понад 60 територіальних громад, таким є рішення обласної ради. З 1 липня в Коломиї розпочинають перевіряти діяльність таксистів, повідомили в податковій. Відтепер звичайна коломийська школа номер 5 позбулась статусу спеціалізованої. Молода співачка з Коломиї Віра Боднарук організовує флешмоб. На Івано-Франківщині буде понад 60 територіальних громад, таким є рішення обласної ради. В Коломийському районі цей процес відбувається доволі активно. Наразі вже сформовано одну громаду – Печеніжинську. Інші ж населені пункти ведуть перемовини щодо об'єднання. Поспілкувався з очільниками кількох сіл Богдан Малецький. Печеніжин найактивніше попрацював у плані об'єднання. Навколишні села виявили бажання бути в одній територіальній громаді. Керівник центрального населеного пункту Ігор Довіра каже, що всі вийти вирушили та жителі практично одностайно погодитися на об'єднання. Я закликаю всіх вірити, воно відбудеться. Є політична воля президента, Верховної Ради, і обов'язково цей процес завершиться тим, що ми проголошували на Майдані, тим, що ми всі проголошували, і всі ті адміністративні послуги, згідно того закону, наближаться ближче до людей. Це я переконаний. Тільки в часових рамках, так, одна громада чи інша громада йде впереді, інша десь позаду, але щоб брати, допустимо, Печеніжинської об'єднаної територіальної громади, ми проговорювали, ми в спільній робочій групі напрацювали план дій щодо об'єднання. До новотворення увійдуть сам Печеніжин як центр, Сопів, Княждвір, Киденці, Малий Ключів, Молодятин, Марківка, Рунгури та Слобода. Загалом це понад 18 тисяч мешканців. Сопівський сільський голова Олег Терпигоров впевнений, що його населений пункт прийняв правильне рішення. Наше село, те, як колись і було по історії, було колись належало до Печеніжинського району. Так обговорювали попередньо з громадою і перспективний план такий розвитку села, щоб краще, щоб ми тут цілий кут, цей куш об'єднався, це гірські населені пункти. Ну і центр Печеніжина має інфраструктуру пожежну свою. Ну, по-перше, треба, щоб робити якісь зміни в державі. Ми хочемо так само, наша громада, щоб ініціювати ці кроки для децентралізації цієї влади, зменшити адмінресурс наш. Ну і ці кошти, якщо зекономимо, щоб ми суто витрачали на наше село інфраструктуру, щоб був розвиток, щоб, так як ми йдемо до Європи, щоб європейські школи були, відповідно, там майданчики ці всі, бо в Європі це якраз стимулює для того, щоб громади мали всю інфраструктуру європейського значення. Серед інших громад активно працюють зараз у Нижньому Вербіжі. Колишній голова, а зараз активний громадський діяч Марія Карпенюк розповіла, що об'єднання принесе користь для всіх навколишніх сіл. Я тішуся тим, що ці села, які навколо нашого села, що ми об'єдналися. Трохи, як ви знаєте, було важче змішано, вони трохи не розуміли, але там мені сподобався дуже один депутат. Я, правда, не знаю його фамілії, який сказав, що як то не корабель, то як багато людей, то вони його витягнуть. А одна людина нічого не зможе зробити, потоне разом з кораблем. І я думаю, що ми разом з цими селами, що то буде все добре, тому що, ну, і відділ нам розказував Оксана Васильівна, що прорахунки зробили, що мало би бути дуже добре. І я думаю, що кожен газда, як буде газдувати в себе на місці, то буде добре. До складу Нижньовербіжської громади погодилися увійти Верхній Вербіж, Мишин, Ковалівка, Великий Ключів та сам Нижній Вербіж. Тут мешкатиме понад 13 тисяч осіб. Сільський голова Верхнього Вербіжа Віктор Андрійчук впевнений, що їхня робоча група попрацювала якісно і об'єднанню бути. Ми запрошення мали з двох громад, це з Коломийської міської ради і з Нижнього Вербіжа. Ну, чому вибрала іменно Нижній Вербіж? Враховуючи те, що ми і так з'єднані на сьогоднішній день, це школою, це дитячим садком. Амбулаторія одна у нас на два села, так що більшість ми і спілкуємось, і працюємо з Нижнім Вербіжем, що тільки з Нижнім Вербіжем ми рахуємо, що це є одна громада, єдина. Об'єднавчий процес на Коломийщині триває і далі. У П'ядицькій та Отинійській громаді також справи налагоджуються. Інші села ще вирішують, з ким і як їм об'єднуватися. Богдан Малецький, Андрій Гарашчук, програма «Події НТК».
З 1 липня в Коломиї розпочинають перевіряти діяльність таксистів, повідомили в податковій. Це їм дозволяє новий закон про ліцензування видів господарської діяльності. Тепер перевізник без документів може заплатити штраф у 100 разів більший, ніж був раніше. Аби роз'яснити особливості нововведень, в Коломийській податковій провели зустріч з такими підприємцями. Була на зборах і Галина Досин. Приводом для зустрічі стало обговорення питань, пов'язаних зі здійсненням підприємницької діяльності з видом надання послуг таксі та обрання способу оподаткування своїх доходів. Наразі у Коломиї діють 8 юридичних та фізичних осіб, які надають послуги радіозв'язку перевізникам. Підприємців-таксистів у податковій на обліку є 110 фізичних осіб, з них 21 на спрощеній системі оподаткування. Ці люди в минулому році заплатили в бюджет більше 30 тисяч гривень податку. Але у службі кажуть, що це лише п'ята частина від зареєстрованих. Ті підприємці, які перебувають на загальній системі оподаткування та не задекларували свої доходи за минулий рік, не сплатили жодної копійки в бюджет. З 1 липня на порушників чекають перевірки та штрафи, кажуть в інспекції. Податкова вже отримала свої функціональні права та обов'язки на проведення фактичних перевірок. Ми сьогодні не налаштовані якісь здійснювати репресивні заходи і так далі. Ви знаєте, що до 1 липня поточного року у нас діяв мораторій на проведення перевірок суб'єктів господарської діяльності другої і третьої групи єдиного податку, спрощенців. Значить, з 1 липня мали би ми такі перевірки вже розпочати, але, звичайно, ми будемо починати проводити не з свідомих суб'єктів господарювання, які у нас зареєстровані належним чином, належний спосіб, а стосовно тих, які працюють без державної реєстрації. Це от ми всі прекрасно знаємо, де вони знаходяться, де вони дислокуються і як вони здійснюють свою діяльність. Зрештою, так само, напевно, від їхньої такої трошечки незаконної діяльності страждають і законні перевізники, які мають відповідні ліцензії, ліцензійні картки так звані, і зареєстровані належним чином і платять податки в бюджет. У минулому році вже діяла робоча група з представників влади, міліції, ДАІ, які перевіряли документи у таксистів. Тоді 17 осіб виявили без реєстрації, тільки двоє з них узаконили діяльність. Цього року новий закон для порушників збільшив штрафи у 100 разів. Крім того, з червня місяця постанова Кабміну затвердила нове повідомлення про прийняття на роботу найманих працівників. Якщо раніше було від 170 до 340 гривень, на сьогодні це є від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Це тобто, якщо, я розумію, ви надаєте послуги, якщо у вас є незареєстровані люди, прохання з ними переговорити, тому що санкції дуже серйозні. Як в частині неоформлених найманих, так і в частині зайняття господарською діяльністю без державної реєстрації. Тому сьогодні прохання десь довести до... Ми не починаємо свою роботу з перевірок, ми починаємо свою роботу з роз'яснення, змін до чинного законодавства. Йдемо на зустріч платникам тільки, от, будь ласка, так само прохання, щоб десь дотримувалися норм діючого законодавства України. Отож, кожен суб'єкт господарювання, який надає послуги з перевезення пасажирів та їх багажу на таксі, незалежно від виду оподаткування, який до нього застосовується, зобов'язаний обладнати транспортний засіб таксометром, здійснювати його періодичну перевірку і розраховуватися з клієнтами тільки з його допомогою. Окрім того, особи, які бажають займатися перевезенням пасажирів та багажу, мають бути зареєстровані як суб'єкти господарювання та отримати ліцензії на надання послуг з перевезення пасажирів на таксі. Для отримання ліцензії на надання послуг з перевезення пасажирів на таксі вона видається Укртрансінспекцією. Для цього треба оригінали виписки з витягу, копія технічного паспорту, копія посвідчення національного зразка та медичних довідок водіїв, копія полісу обов'язкового страхування, копія полісу страхування водіїв від нещасних випадків, копія паспорта ідентифікаційного коду, опис наявності таксометра. В Коломиї є реєстраційна служба, яка знаходиться на Міцкевича. Це доволі швидко. Пишеться заява, реєструється, видається витяг, навіть можна це взяти на наступний день. На протязі 3 днів, але якщо є така нагальна потреба, завжди йдуть на зустріч людям, котрі реєструються. Слідуючи, це треба стати у нас на облік в органах Державної податкової служби і вибрати собі систему оподаткування. Яка сама приємлива система оподаткування на сьогоднішній день – це є платник єдиного податку. Чому? Значить, платник єдиного податку веде книгу обліку доходів.
і фактично не передбачає ведення касового апарату на сьогоднішній день. Самі ж підприємці кажуть, що дійсно нелегальники складають конкуренцію та відчутно знижують їм заробіток, який і без того впав. Доходи населення. Паливо дороге, дороги, знаєте які? Це більшість половина таксі тікають, їдуть на заробітки, бо тут не прогодують свою сім'ю. А ще нелегальні перевізники не дотримуються жодних вимог законодавства, а це означає, що вони і не відповідають за безпеку своїх пасажирів. Шокіна на вила. З такими гаслами будівлі Генеральної прокуратури України пікетували тисячі людей, серед яких і народні депутати від різних фракцій. Таке збурення пов'язане із тим, що генпрокурор Віктор Шокін підготував подання на зняття недоторканності та арешт народного депутата від Радикальної партії Ляшка Андрія Лозового. Одне з обвинувачень – тиск на керівництво селищної ради Коцюбинського з вимогою виділити земельні ділянки та квартири воїнам АТО. Сам Лозовий каже, що такі обвинувачення йому за честь. Ні Шокін, ні Гузир, ні їх господар Порошенко не зупинять, ні мене, ні Ляшка, ні інших патріотів, які готові захищати наших добровольців словом і ділом. Лідер Радикальної партії Олег Ляшко каже, що вже неодноразово отримував погрози та попередження про кримінальні справи щодо його побратимів від Петра Порошенка. А все через те, що нерідко позиція парламентської фракції РПЛ розбігається із думкою глави держави. Так, наприклад, радикали категорично відмовились голосувати за запропоновані зміни до Конституції, які передбачають особливе самоврядування на Донбасі. Це помста президента Порошенка за нашу позицію, яку фракція Радикальної партії займає, у тому числі під час голосування за особливий статус Донбасу. Нині народні депутати добиваються відставки генерального прокурора Віктора Шокіна. До речі, це питання радикали неодноразово піднімали у парламенті і почали збір підписів за звільнення генпрокурора. Під час пікету група народних обранців вирушила до приймальні Шокіна для особистої зустрічі. Однак того у розпал робочого дня на місці не виявилось. Відтепер звичайна. Коломийська школа номер 5 позбулась статусу спеціалізованої. Дотепер у закладі поглиблено вивчали іноземні мови – англійську та французьку. Оскільки із вересня коломийські школи переходять на власне фінансування, дирекція закладу вирішила, що так можна зекономити. Єдине, що змінилося у загальноосвітній школі номер 5 – поділ дітей при вивченні іноземної мови на 2, а не 3 групи. Коломийська спеціалізована школа номер 5 із 1 вересня стає звичайною. Директор закладу Богдан Лазур роз'яснює ситуацію. Школа, переконаний він, має працювати на забезпечення освітніх потреб дітей. В основному це мешканці району, оскільки заклад розташований поблизу автостанції. І далеко не у всіх учнів була потреба поглиблено вивчати 2 іноземні мови – англійську та французьку. Таким дітям ще 2 іноземні мови, коли вони роблять, є діти, які роблять помилку в своєму власному прізвищі. Тому не було змісту поглиблено навчати усіх незацікавлених учнів іноземних мов. Навчальний процес у закладі був організований таким чином, що навіть на групі продовженого дня кожен клас початкової школи вивчав англійську. У закладі працює 7 вчителів французької мови та 7 англійської. Реально ця зміна зачіпає лише 3 вчителів, які попадають під скорочення. В принципі, це одна молода людина, англійський мовник, і один вчитель французької мови пенсійного віку вже 7 років на пенсії. А третя? А третя, то я сам хочу скоротити вчителя математики, оскільки треба зменшувати чисельність працівників. Від зміни статусу школа нічого не втрачає, переконаний директор. Класи із поглибленим вивченням іноземної залишаться. Від 1 до 11 один клас залишається в режимі спеціалізованої школи. Тобто всі зацікавлені батьки і діти можуть отримати освіту з іноземної мови точно таку саму. Але і це не головна проблема. Причина традиційна для освіти – брак фінансування. Адже зменшується навантаження для вчителів. Втім, не надто суттєво – на годину-дві. На даний час в школі вивчається 3 мови – англійська, французька і польська. За бажанням батьків. П'ята школа могла б спокійно працювати як спеціалізована, якби не зміни, що чекають із 1 вересня. Усі школи із нового навчального року переходять на самостійне ведення бухгалтерії. Таким чином керівники замислюються, як краще економити. На статус спеціалізованої місто щорічно витрачало 600 тисяч гривень.
Дирекція школи вирішує, я один клас паралелі беру, там, допустимо, вивчаю за програмою спеціалізованої школи, інший за програмою загальноосвітньої школи. Тому тип і назва навчального закладу змінилися із спеціалізованої на загальноосвітню школу. В управлінні освіти переконані, таким чином можна зекономити немалі кошти. Ми поспілкувались із батьками. Для Олени Кмітюк насправді неважливо, спеціалізована п'ята школа чи звичайна. Для мене це суттєвого значення немає, для яка школа буде спеціалізована чи не спеціалізована. Головне, щоб просто були відповідні знання. Олена каже, задоволена успіхами своєї доньки, п'ята школа дає хорошу підготовку. Жінка сподівається, що і цього навчального року нічого не зміниться. На відміну від мами, директор закладу переконаний, загальноосвітня школа працюватиме у звичному для себе режимі. Пишатися закладу є чим. За результатами ЗНО із української мови, п'ята школа з-поміж майже 9 тисяч українських посіла 64 місце. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, події НТК. В Коломийському районі при управлінні праці і соціального захисту населення створено єдиний інформаційний центр для надання консультативної допомоги учасникам антитерористичної операції та членів їх сімей. За цей час послугами центру скористалося близько 20 осіб. 43 учасники бойових дій користуються пільгами. Далі звернення працівників управління. Відповідно до статей 6 та 12 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, учасникам бойових дій, які брали участь в антитерористичній операції та отримали посвідчення учасника бойових дій, надаються пільги за користування комунальними послугами в розмірі 75% за рахунок коштів державного бюджету. Відповідно до статей 7 та 13 цього закону, інвалідам війни, які брали участь в антитерористичній операції та отримали посвідчення інваліда війни, надаються пільги на користування комунальними послугами в розмірі 100% з державного бюджету. Відповідно до Закону України про внесення змін до статті 10 Закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, членам сім'ї загинувших під час участі в антитерористичній операції, які отримали посвідчення члена сім'ї загиблого ветерана війни, надаються пільги на житлово-комунальні послуги в розмірі 50%. Вище вказані категорії пільговиків мають право на безплатне одержання ліків, безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням та першочергове забезпечення жилою площею осіб, які потребують поліпшення житлових умов. Керуючись Законом України про місцеве самоврядування, в Україні прийнято рішення сесії Коломийської районної ради від 15 січня 2015 року сім'ям поранених учасників АТО з 1 січня 2015 року надавати пільги на житлово-комунальні послуги в розмірі 50% за рахунок коштів районного бюджету. Учасникам АТО проводиться виплата одноразової грошової допомоги згідно рішень комісії з розгляду питань щодо призначення житлових субсидій, допомог малозабезпеченим сім'ям та надання одноразових грошових допомог за рахунок коштів районного бюджету. 21 квітня 2015 року підписано меморандум про спільні дії в знак шани, поваги до захисників вітчизни та пам'яті за усіма загиблими героями України між Івано-Франківською обласною державною адміністрацією, місцевими перевізниками та представниками громадськості, одним з пунктів якого передбачено, що особи, які брали участь в антитерористичній операції, користуються пільговим проїздом в автобусах, приміських та міжміських внутрішньообласних маршрутів загального користування. Щодо вирішення проблемних питань учасників АТО, просимо звертатися до єдиного інформаційного центру учасників антитерористичної операції за адресою: місто Коломия, вулиця Франка, 3, кабінет номер 13, телефон 4-63-75. Також повідомляємо, що у зв'язку з прийняттям Закону України від 28 грудня 2014 року номер 76 про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів України, Кабінет міністрів України затвердив з 1 липня 2015 року порядок надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї. В зв'язку з цим, для підтвердження права на пільги, просимо звертатися до Управління праці та соціального захисту населення Коломийської районної державної адміністрації в кабінет 10 та 13. Молода співачка з Коломиї Віра Боднарук організовує флешмоб. Взяти участь у масовому дійстві зможе кожен охочий, а сам захід стане частиною кліпу на пісню «Це Коломия». Коломийська співачка Віра Боднарук знімає кліп на пісню «Це Коломия», який стане візитівкою нашого міста. В зйомках бере участь багато знаних людей Коломийщини, проте задля сюрпризу їхні імена поки тримають в таємниці.
Безперечно, проект є коштовним, тому Віра хоче подякувати всім меценатам, підприємствам та компаніям Коломийщини, які всіляко допомагають. Також співачка відкриває кілька таємниць щодо зйомок. Зйомки відбуваються взагалі всі на території Коломийщини. Також відкрию вам маленький секрет про те, що відбувалися зйомки в Коломийській гражді. Це надзвичайно гарне місце і раджу всім побувати там. Кожен охочий може долучитися до зйомок. На коломиян також чекатиме ще один сюрприз – флешмоб, який увійде до кліпу. Про час та місце проведення дійства дізнавайтеся у соцмережах в групі «Це Коломия». Тут також можна переглянути відеоурок танцювальних рухів до флешмобу. Я хочу запросити всіх бажаючих взяти участь в нашому флешмобі. Долучайтеся в соцмережі ВКонтактах в спільноті «Це Коломия». Слідкуйте за нашими новинами, приходьте на наш флешмоб та відчуйте цей масовий синхронний кайф. Співачка ділиться, що надалі в її планах провести презентацію кліпу, а також розробити настінні календарі на 2016 рік, в яких будуть елементи з кліпу. Світлана Дем'янюк, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК. В неділю 26 липня у Королівці на стадіоні відбудеться районне свято «Суверенній Україні. Слава нині й повік». Захід присвячений 25-й річниці прийняття декларації про державний суверенітет України. Що 13-ї до 21-ї на всіх гостей свята чекають концерти, спортивні ігри та розваги. Урочисте відкриття о 16-й годині. І на цьому у нас все. Більше інформації на сайті ntktv.ua. Слідкуйте за подіями разом з нами на каналі НТК. До зустрічі! Карпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день 23 липня 1632 року у Києві помер Памва Павло Беринда, український письменник, лексикограф, педагог, гравер і друкар. Народився він між 1555-1560 роках в селі Єзуполі на Прикарпатті. Також цієї днини 23 липня 1865 року в селі Ушні Золочівського повіту на Львівщині народився Леонтій Кузьма, професор Коломийської державної гімназії. По закінченні Золочівської гімназії та філософського факультету Львівського університету працював у Львівській академічній гімназії разом з Іваном Франком. 25 жовтня 1897 року Леонтій Кузьма переведений до Коломиї, навчав латини та греки, читав польську мову, завідував бібліотекою, був головою товариства «Учительська громада», членом виділу «Український народний дім», головою філії «Просвіта». Помер Леонтій Кузьма 1925 року, похований на старому кладовищі «Монастирок». Також 23 липня 1896 року в селі Вирові, що на Львівщині, народилася Ольга Франко, донька Федора з дому Білевич, відомий український кулінар, дружина Петра Франка. 1912 року закінчила Львівську приватну гімназію, 1917-го одружилася. 1920-го подружжя Франків переїжджає до Відня, де Петро перебував на лікуванні після поранення. Ольга вступила на дворічні курси при Вищій сільськогосподарській школі на відділ кулінарії. Очевидно, під впливом німецької кухні в молодої прогресивної жінки виник задум зібрати і систематизувати рецепти страв української кухні, яка за своїми багатими традиціями не поступалася перед іншими.